Курултай в Криму неможливий. Під час окупації збирати людей, які виступають проти окупації, щоб вони в демократичний спосіб відверто обговорювали, як вони будуть протистояти окупантам. Ну, я не знаю, це сюр якийсь. Як ви собі уявляєте Курултай на окупованій території, тобто в Криму? Ми вже розуміємо про те, що на певну частину делегатів Курултаю буде здійснюватися величезний тиск, і дуже часто він буде такий, знаєте, прихований цей тиск, але від того він не буде менш таким загрозливим для конкретної людини. Я сьогодні можу сказати, що сьогодні викликаються члени Меджлісу до певних співробітників або ФСБ, або Слідчого комітету, їм ставлять конкретні ультиматуми щодо їхньої поведінки в складі Меджлісу або щодо їхнього голосування по тій чи іншій кандидатурі.